Ну, зрозумійте, каже, типу, для того, щоб, ну, вам відомо, каже, я відреагував на цей факт, за даним фактом призначено службове розслідування щодо дій слідчих і процесуальних прокурорів, пов'язаних з подіями, які мали місце 26 липня. На даний час триває службова перевірка. Але якщо вдатися так в суто юридичну сторону, ви повинні зрозуміти, що діюче кримінальне процесуальне законодавство передбачає повну самостійність слідчого і процесуального керівника при прийнятті процесуальних рішень. Ну так сталося, що навіть прокурор області на нього не впливає. Він єдиний, хто приймає процесуальні рішення і несе за ним відповідальність. Якщо б органи слідства, в даному випадку поліції, хотіли затримати цих осіб, вони мали би повне право їх затримати відповідно до статті 208. Жоден процесуальний прокурор їх не може в цьому обмежити, якщо вони бачили постав. Є питання до них, чому ці особи не були одразу затримані до органів слідства. Що стосується нашого процесуального керівника, який, він каже, не погодив на той час висунення підозр з цього приводу, ми в цьому розібрали, ця справа була витребована, заслухана. На даний час двом особам, після того, як були встановлені, що це саме наркотики, експертизою, що це було затримано, що ті вилучені речі були саме наркотики були. І, будемо казати, цей обшук, який проводився в готелі, він проводився без санкцій суду. І необхідно було його легалізувати. І ми були сумніви в частині того, чи суд легалізує цей обшук, який проводився. Але ми отримали рішення суду по його легалізації. Суд легалізував цей обшук. І на даний час особам, які були причетні, всім винесені підозри. В суд скеровані клопотання про обрання їм запобіжних заходів у виді взяття під варту. Ми чекаємо, коли суд призначить до розгляду ці клопотання і забезпечимо належний їх розгляд. А в частині оцих моментів процесуальних, тобто на моментів доброчесності, чи сумніви, які прокурор мав, були викликані моментом доброчесності, тобто чи там не було якихось, крім процесуальних моментів, якихось інших таких нюансів, які би давали можливість засумніватися в законності прийняття рішення. Це з'ясує службова перевірка. Ми дамо відповідь з цього приводу.